це вже восьме місто, де я по Україні їжджу разом з Інститутом Республіка, то чим ближче до сходу України від заходу, тим менше громад, які об'єдналися, тим менш успішний досвід у децентралізації. Якщо говорити про Черкаську область, вона по центру, але так трапилося, що з'явилася там одна об'єднана громада, до якої вже, яка вже прийняла більше 10 делегацій із інших регіонів України. Тобто ця громада зараз, вона має, об'єднана громада має зараз 9200 жителів, знаходиться територіально поблизу Черкас, 15 кілометрів від Черкас. По суті, основна частина людей працювала в Черкасах. Що зараз змінилося для конкретного жителя? Це в першу чергу те, що люди, якщо потрібно отримати місцеву послугу, вони не їдуть в Черкаси. Вони приходять у ЦНАП, і якщо людина вранці прийшла, то до обіду вона має отримати послугу. Такий принцип у керівництва об'єднаної територіальної громади. Якщо говорити про бюджет, то інфраструктурна субвенція отримана була вперше за останні 10 років на розвиток інфраструктури. До того десь вона застрягала на обласному бюджеті, на районному бюджеті. Це 7 чи 9 мільйонів, трошки зараз путаюся в цифрах. Зрозуміло, що для невеличкого для невеличкої такої сільської території ця сума значна, бо вони її не отримали і не бачили раніше. Що змінилося? Змінили заробітні плати бюджетників, скажімо так. Вчителів підвищили заробітну плату на 20%, при цьому навчальні заклади дещо зазнали реформування. Було 4 навчальні заклади, зараз стала одна школа форма і виграла конкурс на формі школи, тобто як центральна школа перших-третіх ступенів, а інші 3 школи стали її філіями. 2 школи – це першого ступеня, тобто забезпечують навчання тільки перших класів, і одна школа – першого-другого ступеня. Але в громаді вирішили так, що ті кошти, які раніше йшли, які мали йти, якби ці школи працювали повноцінно на освіту, то вони не лишаються в бюджеті, йдуть там десь на дороги, на стихнячне щось. Вони так далі лишаються на освітні послуги. Це 20%, я говорив, що збільшили заробітну плату вчителям. Інші кошти пішли на те, щоб покращити якість матеріально-технічного забезпечення цих шкіл. Заробітна плата в сільській раді, вони встановили, що вона залежить, в об'єднаній територіальній громаді, вона залежить від того, наскільки люди працюють. Досить цікаво, в них система мотивації працює, якщо, наприклад, відділ економіки, то 10% від тих коштів, які залучає він у вигляді інвестицій, 10% від коштів, які залучає він грантових, працівники отримують у вигляді премій. Мотивація працювачі яка? Заробітна плата мінімальна в адміністрації об'єднаної територіальної громади 2500 гривень. Ви запитували і запитуєте, чому 2,5? Чому 2,5, чому не 3, чому не 4? Скіл відповідає, що це та мінімальна межа, в якій він може за яку люди можуть працювати в селі, не виїжджаючи в Черкас. Що говорити про той відділ економіки, там всі люди молоді, які знають досконало англійську мову, які здатні працювати з інвесторами, міжнародними інвесторами.